Судове засідання у справі колишнього керівника управління Служби безпеки України в Хмельницькій області Віктора Крайтора та його колишнього підлеглого Віталія Тарадая розпочалось сьогодні із запізненням на півгодини. На нього не з'явилися двоє адвокатів сторони обвинувачення та потерпілі, на що адвокатка Віктора Крайтора Лілія Дудко заявила. Наскільки я зрозуміла, повідомлення з судового засідання, він не повідомлений належним чином про дату, час і місце розгляду даної справи. За таких обставин, ваша честь, апеляційний і Верховний суд буде вважати це однозначною підставою для скасування будь-якого вироку, який буде постановлений в судовому засіданні. Виходячи з цього, я вважаю за можливе розглядати справу, з якою я учасник. Після того, як секретар зачитала електронне клопотання адвокатки сторони обвинувачення Євгенії Закревської щодо проведення засідання без неї та потерпілих, суддя Олег Антонюк продовжив розгляд справи та зазначив, відсутні зможуть прослухати звукозапис. Великий обсяг доказів, які нам і тримали розгляд справи, зупинили саме на речі. Прокурор Ігор Калінін розповів, суд сьогодні розглядає письмові докази сторони обвинувачення. Не вдаючись в деталі досліджених доказів, я можу сказати, що поступово досліджуються докази, які надані стороною обвинувачення, стороною захисту висловлюються зауваження з цього приводу, з приводу цих зауважень теж надаються відповідні пояснення стороною обвинувачення. Ігор Калінін зазначив, після дослідження доказів сторони обвинувачення суд заслухає докази сторони захисту. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.